30 років він вів безпощадну війну проти страшного ворога, який впродовж століть забирав життя мільйонів людей по всьому світу. Відтак страшна пошесть програла двобій розуму, талантові та героїзму великого українця. Данило Самойлович. Слава Україні! Талановитий син священника дістав ексклюзивну, як на той час, освіту у Києво-Могилянській академії. А згодом продовжив навчання в елітній Петербурзькій адміралтейській шпитальній школі. Невдовзі став там професором та одночасно керівником першої в імперії жіночої венерологічної лікарні. 3 роки російсько-турецької війни, безліч врятованих солдатських життів. За нею нова війна, цього разу проти страшної московської чуми. По тамтешній перемозі удосконалення в Страсбурзькому університеті, докторська дисертація в університеті Лейдена. Повернувшись на рідні землі, академік Самойлович знову очолив нові протичумні війни в Єлисаветграді, Кременчузі, Одесі, Криму. Саме тоді головний губернський лікар Катеринославського намісництва Ітаврії Самойлович навіки вічний записав своє ім'я до умовної книги загальнолюдських звершень. Адже саме він став винахідником, розробником першої протичумної сиворотки, яка врятувала сотні тисяч, якщо не мільйони людських життів. Данило Самойлович. Слава Україні!